Держим. Постріл. Єсть. 2 метри пропустили. На третій роботи. О, красавчик, переключайся. Сопровождення. Постріл. Ось так військовослужбовець на псевдо-шаман практикується у стрільбі з «Енлава». У руках справжній відпрацьований тубус. На екрані змодельована бойова ситуація. А завдяки програмному забезпеченню постріл максимально реальний, як і влучання. Ці курси є дуже актуальні та ефективні, тому що ми не можемо просто так використовувати «Енлави» на вітер. І якраз для того, щоб навчитися, ось ці курси, що не вартує ніяких коштів, але ти вчишся, тому що це, ну, ти бачиш ціль, ти наводишся, ти стріляєш. Це як все, як насправді. Перед віртуальними стрільбами детальний інструктаж про особливості кожного виду зброї. Зараз на озброєнні їх тут до десятка. У нас є 3 ПТРК. Тобто РПР-7, РПР-26, НЛАУ. І вже ПЗРК, противзенітний ракетний комплекс «Стінгер ФІМ-92». Зброя дороговартісна. Та завдяки комп'ютерній тренінговій системі, каже інструктор, можна підготувати бійців до влучної стрільби і при цьому зекономити на боєприпасах. Прибор в районі $35 000 один стоїть, 35-40, ну а це вже трошки, це дуже добре. Скільки? 125 000, якщо я не ошибаюсь. Якщо ми кожного військовослужбовця, ви можете посчитати, скільки там людей сидить, якщо ми дамо стрелювати з кожного прибору, то мені кажеться, це дуже не економно. Ця симуляційна тренінгова система – розробка київських програмістів. Нині на волонтерських засадах її для навчання використовують у Кропивницькому. Можна вважати і комп'ютерною технікою. Вона складається з програми і зброю, або максимально реальну стріляну зброю, яка відповідає всім габаритам, масі, всім особливостям, яка є в реальній зброї. Це ми перевірили вже на практиці і користувалися військові, які були в реальних бойових умовах. Вони підтверджують, що все ідентично. Щоб навчити бійця влучно стріляти за допомогою цієї системи, достатньо 4 годин. З вірою перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.